Mazda CX-9, переднє праве колесо. Міняємо кульову опору ось тут знизу, теж розбито. Ці два салінблока теж потріскані, тому знайшли важель в зборі. Він коштує дешевше, ніж все це окремо, то було прийнято рішення замінити весь важель. Міняємо втулки стабілізатора, це ліва. Також міняємо тягу стабілізатора, ось цю. Права сторона, також міняємо втулку стабілізатора і міняємо тягу стабілізатора. Ці втулки стабілізатора старі та нові. На відео, мабуть, не видно, які зазори, але візуально насправді дуже видно. Ось, може так буде видно. Встановили нову втулку. Це права, новий важель. У нас лівий важель. Тут міняємо передній салінблок. Ось він такий порваний. Салінблок зняли. Новий салінблок запресували.